Прийшла черга до розподільника. Я зробив отак. Відмалював то положення, як він стоїть. Отак. Відмалювали. Потім ці циліндрики витягуємо. Цей самою горі і ставимо на низ. Низ у нас до підшипника йде. Значить, ставимо на низ. Відповідно, цей звідси циліндрик. Тут так само. Цей згори, цей звідси. І сама втулка. Сам золотник. В одному місці написано п'ятерка. Значить, п'ятерка з цієї сторони. Отак. Розумієте? Ну, наразі, я не знаю, наскільки то важливо зберегти їхні місця. Тому про запас ліпше поставити все, як було. Як нам, то все треба відміти від тої переробки. Бачите? Що тут, що тут? Зараз гарно відміти, поставити на те саме місце. Циліндрики по черзі, не всі нараз, а по черзі. Ми їм це запихаємо, ми їм це запихаємо. І так по черзі зібрали, і все стане на свої місця. Так, я трохи його відмив, трохи відчистив. І зараз постараюся пояснити вам принцип роботи. Саме перше, нам треба розуміти, що тих два отвори, то є обратка, а посередині попадає робочий тиск. Ті отвори, що обратка, вони в проточці. Тобто, як золотник не стоїть, за рахунок проточки, обратка, надлишок тиску, по проточці йде в той канал. Той широкий канал. І попадає в трубку. Далі на блокіровку, на фільтр і в бак. Розумієте? Ці отвори пішли в проточку. За рахунок проточки неважливо, як стоїть золотник. Вони весь час з'єднані зі зливом в бак. Той широкий канал. На штуцер, на трубку, на фільтр і в бак. То розумієте? Така сама проточка є з тої сторони. Хоча тут немає ніяких каналів на злив, але є той широкий канал. І він теж з'єднаний. Тепер давайте поговоримо про золотник і про робочий тиск. Робочий тиск йде тими отворами. Вони попадають в середню проточку. Тобто є одна, друга, третя проточка. Перша і остання, ми знаємо, що є злив масла, а середня проточка – то є робочий тиск. І якщо замічаєте, є ще два отвори. Тут і там далі, і тут. Ті отвори вже йдуть на циліндр. Отут вони. Тепер дивіться на золотник. Середня частина перекриває ті отвори. Тобто в нейтралі все масло йде на злив. Так, воно перекрите. І працює золотник. Вперед-взад ходить. Ходить він буквально 0,6 мм в одну сторону. Тобто разом 1,2 мм. Ходить він дуже мало. Тому, якщо нейтраль посередині перекрито, як тільки ми одну сторону зміщаємо чуть-чуть,
за рахунок вже отої проточки і того, що ми змістили на 0,6 мм, масло по тій проточці попадає відповідно або в той отвір, або в той отвір. І залежно в якому сторону попхаємо, відповідно тою з тою стороною, чи тою трубкою буде йти робочий тиск. Далі, якщо масло йде одним отвором, то відповідно другий отвір з'єднується зі збросом. Розумієте? То все робиться за рахунок тих прорізів, проточок. До речі, ті отвори під циліндри і під пружинки до гідравліки ніякого відношення не мають. Тобто там немає ніяких каналів. Вони просто виконують функцію тримати золотник. То пізніше про то поговоримо. Просто, щоб вони вас не путали, вони до гідравліки ніякого відношення не мають. Навіть мастяться вони за рахунок проточок, отих спіральних. Так, я так багато наговорив вам, дуже довго говорив, але я вів до одного. Щоб ви зрозуміли, що рульове роздатка працює від вертикального приміщення, як будь-який золотник. І то все, що нам треба зараз знати. І ще дивіться, золотник не однаковий. З цієї сторони має меншу фаску, з цієї має більшу. Наразі я не можу пояснити, чого так. Просто коли будете відтягувати, запам'ятовуйте якою. Я запам'ятав по тій цифрі 5. Хоча можна було запам'ятати по фасці. Так, тепер дивіться. Ми вже знаємо, що гідравліка включається вертикальним зміщенням золотника. Але то тільки в тяжких умовах. Наприклад, якщо брати асфальт і рихлу землю чи борозну, то гідропідсилювач по-різному працює. На асфальті на великій швидкості гідравліка відключається. Вірніше, вона взагалі не включається. Так як, бачите, вертикальне зміщення золотника не відбувається. Ну, пружина не зжимається. Золотник не рухається. Тобто на великій швидкості в нас гідравліка не включається. Так, так зусилля на колесах, на асфальті менше, ніж зусилля, яке треба прикласти, щоб стиснути з пружини, щоб змістити золотник. І тому в нас на асфальті гідравліка не працює. Якщо, наприклад, в борозні, то вже по-інакшому. От дивіться, я його поставлю в крайнє положення і зімітуємо важкі умови. Хоча то зараз поршень вперся, але ми будемо рахувати, що в нас колеса в борозні. Тепер дивіться. Аж тепер відбувається зміщення золотника. І аж тепер нажимається золотник. Розумієте? Ви бачите. Аж при такому зусиллі у нас включається гідравліка. А в легких умовах у нас механіка. Бачите, золотник не нажимається. Як тільки попадає більше навантаження, в нас вже включається золотник.
Тому в нас на трасі люфт-куліс менший. Так як практично воно тільки на тому зацепленні тримається. А на городі у нас буде люфт руля більший. Бо тому, що крім того, щоб ми повернути, ми ще мусимо пройти по різьбі до зміщення золотника. У нас настільки буде на городі більший люфт, чим на трасі. Розумієте? Як нам тут зажимати гайку? Нам головне зажати так, щоб золотник, той, що всередині, був дотягнутий, щоб він не рухався. Дотягується він через підшипник. Тобто золотник має бути дотягнутий, і підшипник має затягнутий в межах норми. Межа норми то є 20 ньютон-метрів. Тобто можна взяти собі ключ на сантиметрів 20 воротка, 10 кг сили. Маєте електронну вагу, ключ під прямим кутом, 10 кг сили. Але я буду дотягувати на відчуття. Тобто, щоб і золотник був дотягнутий, і підчепник крутився добре. Ну, зрозуміло, що час від часу треба гайку підтягувати, підчепник зношується. І то буде дуже погано, коли золотник буде мати свобідний хід. Ну, якось так. Якщо ми дотягнули, і в курончастій гайці не співпадають прорізі з отворами, то до найближчого отвору нам не можна докручувати, тільки відпускати. Коли ми вже поставимо ту кришку, потім у нас же золотник тримається повністю в нейтралі. Бачите? В тому положенні. І в тому положенні. Так, ставлю зараз клапан. І буде з колонкою все. Ну, що я зрозуміло, кришка поставиться. І все. Наступне відео, вже думаю, колонка буде готова. Вже думаю, буде пофарбована. І можна буде ставити. Добре. Всім, кому подобається таке відео, ставте палець догори. Більше лайків, більше відео. Так як вони дають якусь наснагу знімати. А він не знав, що він витягується. Добре, що його не загубив. До речі, лишається мені чогось гумові кулечка. Зараз покажу, які. Отакі кулечка лишаються. Здається, що я все перебрав, все поміняв, а щось не сходиться. Ну, добре, що не бракує. Добре, дякую всім за увагу. І до нового відео.